Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. І говоримо сьогодні про те, як купувати державне майно. І хочу вам представити гостей нашої студії. Отож, у нашій студії Володимир Гончарук, заступник Хмельницького міського голови. Вітаю. Доброго дня. Олег Черненко, громадський активіст. Мої вітання. Та Олексій Соболєв, керівник проєкту «Прозоро продажі». Вітаю. Доброго дня. Рада вітати вас сьогодні у цій студії. Ми сьогодні тут не просто так. Сьогодні у Хмельницькому презентували проєкт «Прозоро продажі». І, як зазначалось на заході, це система, яка забезпечує прозорий, швидкий та ефективний продаж активів неплатоспроможних банків, а також майна державних і комунальних підприємств. Так? Напевно, перше своє питання все ж таки до вас, пане Олексій, адресую. Розкажіть коротко, чому саме сьогодні у Хмельницькому, що все ж таки за проект і чому він нам потрібен? Дуже дякую Хмельницькому за запрошення. Ми приїхали презентувати проект, і міський голова підписав меморандум приєднання до проекту. Ми десь з травня цього року розширюємось на міста різні і на комунальні підприємства. До цього ми працювали лише на продаж майна банків-банкрутів. На сьогодні система вже продала на 2,7 мільярди гривень, тобто ринок вже є, і ми побачили, що є запит від комунальних і державних підприємств для прозорого і ефективного продажу. Чому це потрібно їм і чому це потрібно громаді, людям? Ну, такий приклад наведу. Наприклад, нещодавно ми запустили механізм продажу прав на оренду. І в Києві, в центрі Києва, Укрпошта здавала точку під кав'ярню. Раніше для того, щоб отримати право на оренду в Укрпошті, потрібно було там пройти, я не знаю, 10 кругів пекла і все таке інше. Ніхто, крім якихось там пов'язаних людей, не міг це зробити. Зараз тобі можна просто прийняти участь в анонімному онлайн-аукціоні, але після цього всі дані відкриті, громадськість може за цим всім спостерігати. Під час аукціону ціна виросла там в 4 рази, тобто підприємство державне отримало гроші, люди отримали конкурентний ринок і всі задоволені, і країна отримала довіру там всіх до всіх. Скільки міст зараз вже працює у цій системі? Наразі працює лише кілька міст – Київ, Маріуполь і ще хтось. Але підписано меморандуми з 7 містами, тому що для того, щоб місто почало продавати, необхідно пройти якісь там процедури, прийняти рішення на міської ради, змінити свої порядки. І цим міста займаються саме зараз. Дякую. І ще скажіть таке, це пілотний проєкт чи це вже остаточний проєкт, який зараз є? Якщо ось глядачі знають систему «Прозоро закупівлі», яка займається публічними закупівлями, то вона починалась так само. Півтора року вони були в пілоті, коли система лише будувалась, і після цього був прийнятий закон, який зобов'язав всіх проводити закупівлі виключно через цю систему. В нас такий самий шлях, зараз система пілотується для того, щоб зібрати відгуки від усіх, побудувати найкраще, найзручніше, і після чого вона буде закріплена на законодавчому рівні. Дуже дякую. Пане Володимир, скажіть, що таке «Прозоро продажі» для нашого міста? Ну, власне, коли до нас звернулися представники «Прозоро продажі» для того, щоб ми підключилися до цієї платформи, у нас не було сумнівів, що варто підключатися. Найперше, це те, що ми обговорили вже, і що без будь-яких прийняття будь-яких нових нормативних актів міською радою можна реалізовувати. Власне, це продаж списаних транспортних засобів, продаж металолому, продаж якихось інших необхідних речей нашими комунальними підприємствами. Система дозволяє нашим комунальним підприємствам брати участь в цих торгах без сплати будь-яких коштів. Тобто це для комунальних підприємств безкоштовно. І, власне, через те ми зацікавлені. Бо завжди є питання, скажімо, щодо адекватності ціни, чи не могли списати нормальне там майно, наприклад, а потім його там замінити. Ну, багато сумнівів, так? А цей майданчик дозволяє нам фактично в онлайн-режимі прозоро. Будь-хто може подивитися, як відбувається процес, потім так само оцінити, хто подавався і хто, власне, переміг продати те майно, яке нам не потрібне. Так? Я вже... Найчастіше це списані автомобілі, яким може бути 40 років, 30 років, які там вже не мають коліс, але ми якось повинні їх продати. Тому це, скажімо, перший етап, який не потребує нових нормативних актів. Другий етап, в якому ми зацікавлені, це оренда нашого комунального майна. Так само
Ми зацікавлені в тому, щоб більша кількість людей, більша кількість підприємців дізнавалися про те, що ми хочемо здати в оренду це майно, і, власне, чим більша конкуренція, тим більша плата за нього буде. І все це відбувається в тому самому прозорому режимі. Власне, для цього потрібно ще прийняти деякі зміни до нашого положення про здачу комунального майна в оренду. Власне, ми це зробимо. Я думаю, що з нового року цей процес запуститься вже автоматично. Це для нас зніме багато питань щодо бюрократизації процесу, тобто це для нас буде все набагато простіше, так що не потрібно стільки витрачати часу власне на організацію цього процесу аукціонів. Ну і власне ще таке, що потрібно так само приймати нормативні документи, але що цікавить місто Хмельницький, це власне аукціони на землю. Ми такі аукціони проводимо раз або двічі на рік. Власне, минулого року, наприклад, коли вже ми зробили велику інформаційну кампанію, власне, ми побачили, що ціни набагато зросли. Тут, я думаю, що будуть брати участь зацікавлені сторони не лише з Хмельницького, а, можливо, хтось зацікавлений придбанні якихось земельних ділянок для реалізації якогось інвестиційного проєкту в місті Хмельницькому з інших міст. Тому ми, це такий третій, він по часу потребує найбільшої підготовки, але, власне, так само можливий здача в оренду, також продаж землі на території міста Хмельницького. Це дуже актуальне питання, і було б добре, якби воно вирішилось. Скажіть, для кого сьогодні презентували цей проєкт? Ну, власне, сьогодні, після підписання меморандуму, коли міський голова Олександр Сергійович Симчишин підписав його і взяв на себе певні зобов'язання пропагувати і, власне, долучатися до цієї системи, ми провели тренінг. На тренінгу були представники комунальних підприємств, власне, це керівництво в особі директора і бухгалтера або економіста, які відповідають за оці дії по списанню або продажу нерухомого майна. Вони мали змогу подивитися, поспілкуватися, отримати якусь інформацію і так само, скажімо так, отримали для себе певні інструкції, як зареєструватися на цьому майданчику і що, власне, їм потрібно для того, щоб продавати це майно. Яка реакція була в комунальників? Ну, наші комунальні підприємства, власне, позитивно до цього відгукуються, лише питання підносилось, і як я дізнався, тобто я думав, що це відносно там стабільна практика в більшості міст, виявляється, це в нас в Хмельницькому, в нас документами, прийнятими рішеннями Хмельницької міської ради, говориться про те, що комунальне майно, яке продається комунальним підприємствам, кошти йдуть в міський бюджет. Тому комунальні підприємства від себе так само попросили, можливо, до якоїсь, наприклад, суми ці кошти можуть надходити власне для самих комунальних підприємств, для того, щоб в них була мотивація власне повністю продавати, долучатися і так далі. Бо можуть бути випадки, наприклад, що частину продали офіційно, частину не продали, продали неофіційно. Так? Тому треба зробити, скажімо, легальні, чіткі, прозорі механізми для того, щоб кожної людини, кожного керівника комунального підприємства була мотивація здійснювати ці дії. І ми вважаємо, що домовились, що попрацюємо в якомусь, створимо робочу групу або якусь там невелику нараду, можливо внести зміни, наприклад, до 50 чи до 100 тисяч, чи до 10 тисяч ці кошти надходять комунальним підприємствам, все більше міський бюджет, але над цим попрацюємо. Ну, власне, наші комунальні підприємства будуть працювати, ніяких, скажімо так, зауважень з їхньої сторони не було, просто вони були питання, які більше стосуються самої процедури і участі. Давайте саме до цієї процедури і звернемося. Отож, пане Олексій, розкажіть нам, будь ласка, як все ж таки, яка схема роботи на прозоро-продажі? Як це відбувається? Який алгоритм дії, як побудовано? Система, от наша система електронних торгів, вона відрізняється від всього іншого, що є на ринку, тим, що є така центральна база, до якої підключено багато різних майданчиків, які конкурують між собою. І вони приходять на комунальне підприємство і пропонують свої послуги. І комунальне підприємство може обрати там один з 10 майданчиків, який надасть йому інтерфейс, логін і пароль входу в систему. Потім підприємство додає опис якогось лоту, автомобіль, скажімо так. Він пише, який рік і так далі. Додає фотографії, якісь документи, контактні телефони особи, щоб можна було подивитись цей автомобіль. І виставляє автомобіль в систему. Після цього на всіх майданчиках люди-покупці бачать такий самий автомобіль і подають свої заявки на участь. Відбувається аукціон, всі, хто подав заявки, торгуються між собою, після чого вся інформація про аукціон відкривається. Переможець
переможець приходить на комунальне підприємство з протоколом, де вказує, що там написано, що він надав найбільшу ціну. Все, людина купила автомобіль. Дуже легко. Тобто зараз комунальні підприємства мають лише підписати договори з майданчиками, які їм подобаються. Чи можемо вони співпрацювати з якимось майданчиком в Прозоро закупівлях, знають ці інтерфейси і просто підписують договір. І починають описувати лоти. Це все настільки легко. Хотілося б запитати, якщо, в принципі, порівнювати з Прозоро закупівлі, то там є такий момент, що якщо навіть людина виграла у торгах, то це ще не гарантує, що вона все ж таки виграла у тендері. Там є свої особливості. Чи є в Прозоро продажі така сама система, чи, можливо, легше? Як людина має, які гарантії має, що от після того, як вона назвала найвищу ціну, вона все ж таки купила? Ну, в закупівлях там трошки інший механізм, тому що ти виграєш на тендері, тобто не ти платиш кошти, а тобі, і тобі потрібно надати купу документів, які підтверджують, що ти той, хто ти є, в тебе є відповідна кваліфікація для цих робіт і так далі. В нас такого немає, і аукціон відбувається виключно за ціною. Тому що, чому підприємство встановлювало ще якісь вимоги до людей, які готові купити вживане авто або металобрухт, окрім ціни. Тому просто той, хто дав найвищу ціну, той отримує лот. Випадки, коли підприємство відмовляє переможцю, вони виключні і зазвичай пов'язані з тим, що переможець просто там фізично або юридично не може забрати, в нього немає прав, якесь там судове оскарження чи таке інше. І все. Все інше лише ціна. Тобто ти надав найвищу ціну, значить ти переможець. А взагалі саму представляють систему Прозоро продажі як ту, яка ліквідує можливість будь-яких шахрайських торгів. Це питання, в принципі, до вас всіх, але хотіла б з пана Олега почати. Чи дійсно це так? Якщо да, то чому? Якщо ні, то також чому? Ну, це дійсно так. Можливо, є якийсь, це пілотний проєкт, чому саме пілотний, тому що, я так розумію, що будуть дивитися, що є в системі, що спрацьовує, що не спрацьовує. Але насправді, коли є один чіткий критерій, по якому визначається переможець, це саме ціна, я не знаю, як тут можна ще щось придумати, які нюанси, які махінації можна зробити. Можливо, це потім з'явиться. Коли з'явилась система Прозоро, теж всі думали, що це самий крутий і прозорий, але ж все ж таки знайшлись ті, хто змогли придумати деякі моменти для спекуляції. От мені цікаво від вас почути саме як від громадського активіста, чи є тут можливість, чи скористається чим хтось, чи це 100% ми можемо бути впевнені. З того, наскільки мені відомо, як працює система, насправді вона значно простіша, ніж Прозоро закупівлі. Чому? Тому що в Прозоро закупівлі є етап кваліфікації, тобто коли вже визначений переможець, але перевіряються його документи і їх значно більше, і до них значно більше вимог, ніж коли держава чи міська рада продає комунальне майно. Тобто запропонував ціну, ти є просто фізичною, юридичною особою, по тобі не відкрито ніяких кримінальних проваджень і так далі. Ти можеш забрати це майно. По закупівлях трохи складніше, там потрібно, щоб відповідало вимогам, може бути якісь додаткові умови для закупівлі, під які не підходить переможець. Тому там трохи складніше, тут значно простіше, тут просто ціна і все. І далі, чи в тебе немає проблем із законом елементарних. Пане Володимир, ви що скажете з приводу шахрайських торгів? Власне, шахрайство може бути будь-де. Так? Якщо система дозволяє, то є люди, які там всіляким методом намагаються це використати. Але, наприклад, в цій самій системі публічних державних закупівель Прозоро, це може бути, я не знаю, просто підставні, наприклад, фірми, які, наприклад, дають якусь трошки там меншу чи ще ціну, але все-таки ніхто не позбавлений того моменту, що зайде ще інша фірма, там частний конкурент, який просто надасть ще нижчу ціну і виграє, так? Тому я не можу сказати, що дуже багато випадків, скажімо так, спекуляцій в системі публічних державних закупівель Прозоро. І так само тут, якщо спекулянт дасть більшу ціну і виграє, слава Богу, тобто він заплатить більше міський бюджет чи там комунальному підприємству. Я зрозуміла, що ви хочете додати. Так, я би ще хотів додати стосовно Прозоро закупівлі.
ми намагаємося працювати, там, і громадськість, і там, державне підприємство «Прозоро», над тим, щоб якомога більше саме підприємців було залучено. Тому що чим вища конкуренція буде за ті чи інші лоти, тим якісніше буде продукт, і тим за нижчою ціною він буде поставлений. Наразі конкуренція 2,6 учасника на одні торги. Тобто це дуже, дуже мало. Якщо я не помиляюсь, більше 300 мільярдів минулого року було закуплено через систему «Прозоро». Тобто це ринок колосальний для підприємців. От, можливо, якісь підприємці нас дивляться, які ще цим не користуються. Заходьте, реєструйтеся, насправді дуже просто. І ну, ви можете забезпечити собі продаж свого товару. Дякую, пане Олег. Пане Олексій. Так само вони можуть користуватися одною системою і іншою. Вони дуже схожі. Наприклад, в нас вже є, ми знаємо, одне підприємство, яке купує вживане масло від комунальних підприємств, і потім його переробляє і продає через Прозоро закупівлі державі. Тобто, і можна це побачити через, тому що всі дані відкриті. По-друге, в Прозоро ще такі були іноді маніпуляції, коли фірми демпінгують, або там такі є тролі, коли приходять і дають там нижчу ціну для того, щоб якось відлякати когось. Це не так, щоб спрацьовує, але в нас і навіть такого немає, тому що кожен аукціон, там є гарантійний внесок. Ти маєш платити перед аукціоном 5% на рахунок майданчика. І якщо ти відмовляєшся від своєї ставки, ти троль, там, наприклад, виграв, то 5% йдуть на комунальне підприємство. Тому такі випадки, знов-таки, дуже, дуже нечасті. І тому я кажу, наша система через те, що вона простіша, і для зловживань там менше якихось місця. Я знаю, що ви презентували на конкурсі стартапів, так? Прозоро продажі. Так, це був глобальний конкурс від Сітібанку глобального. Вони шукали антикорупційні стартапи, і ми перемогли, нас визнали одним з кращих антикорупційних стартапів світу. Зараз буде ще одна подія, коли партнер цього конкурсу, там Microsoft, IBM, Facebook, будуть надавати нагороди там низці стартапів, які їм сподобалося. І ми також номіновані, десь в жовтні будуть ще новини. Скажіть, ви сьогодні поспілкувалися з громадськістю, з комунальниками Хмельницького. А які найчастіші питання, які вас сьогодні ви почули? Ну, порівнюючи з іншими містами, мені дуже сподобалося, що дискусія була значно жвавіша. Тобто міста різні і різна така культура. Тут мені подобається, що було дуже багато запитань. Це зазвичай значить, що все добре, що людям цікаво і вони збираються цим користуватися. Ну от окремо були питання, які дійсно пов'язані тут з місцевими порядками, коли частина йде до місцевого бюджету від продажу, і так потрібно лишати, мабуть, частину на комунальному підприємстві, щоб воно було мотивовано продавати. Якщо все йде кудись, то директор навряд чи буде використовувати систему. Також просто питали, чи є ті майданчики, які в закупівлях, чи вони працюють з продажами. Так, відповідь була так. І кілька майданчиків були там присутні, і вони презентували свою систему. Все дуже конструктивно, і наскільки я розумію, якісь комунальні підприємства вже готові щось продавати, тому, хоча там Хмельницький може бути і там сьомим містом, який приєднався до меморандуму, але він може бути там третім містом, чи четвертим, яке почало дійсно працювати з системою. Це дуже круто. Які загалом, скільки взагалі проєкт вже працює, і які має основні результати загалом? Проєкт працює вже рік. Ми починали з співпраці з нашим найбільшим партнером Фонд гарантування вкладів. І Фонд гарантування вкладів, він продає майно банків-банкрутів по всій країні. І на сьогодні ми продали на 2,7 мільярди гривень. До нас фонд не продавав стільки в місяць. Тобто в них були результати, там, я знаю, там 300 мільйонів гривень. Зараз ми стабільно продаємо більше, ніж 500, там зробили 600 мільйонів гривень. І ці обсяги збільшуються. Тобто це вже така дуже-дуже потужна платформа. Ну, немає в країні жодної іншої аукціонної платформи, яка продає настільки в місяць. Тобто тут є клієнти, є продажі по всій країні, і тому, коли додаються якісь міста, то в них вже є клієнтська база, яка готова купувати. Тобто ви хочете сказати, що в принципі залучаються і бізнес, і підприємці, і просто люди дуже легко?
Так, дуже легко, і вже це рік працює, тобто вже є там 2000 клієнтів, які розуміють, як з цим працювати, і вони додається ще більше і більше кожного місяця. Так. Чим спрощує вам, пане Олег, вашу громадську роботу? Ну, перш за все, прозоро. Тим, що можна буде прослідкувати, яке комунальне майно, як ним розпоряджаються безпосередньо. Тобто це продаж, це оренда, коли все буде публічно, прозоро, коли ти зможеш в системі навіть порівняти з іншими містами, там, наскільки різниця ціна на ті чи інші об'єкти, і ти можеш одразу побачити весь результат. Це все в електронному режимі, тобто вже ця вся паперова робота зменшується до мінімуму, і ну, тоді громадськість може контролювати. І тоді навіть зніметься дуже багато напруги з керівників комунальних підприємств, яких там запитують, от ти там, можливо, щось продав за заниженою ціною, хоча насправді там був просто там, якийсь кузов від автомобіля, все, що залишилось. І ну, він його об'єктивно не міг продати дорожче. А тут в нього зніметься головний біль, він я виставив, отже, подав там один учасник чи два учасника, вони поторгувались, ну і дійшли до такої ціни. Тобто для них це зменшується. Ну і, звичайно, перш за все, це публічність і можливість порівняти з іншими містами, щоб ну, ми могли провести якийсь порівняльний аналіз. Тому що якщо сказати, що в Хмельницькому продають за такою ціною, це, ну, а можливо, це дійсно об'єктивна ціна на ринку. Ну, тобто так. А чи будуть, ну, чи не буде можливості за завищеною ціною просто продавати? Чи це, в принципі, ну, якщо, просто на руку? Якщо буде за завищеною ціною, це дуже добре. Якщо з'явиться багато конкурентів, насправді 2000 учасників, так зараз. Ну, 2000 учасників. Якщо з'явиться набагато, чим більше їх з'явиться, тим вищою буде ціна купівлі. І це нам в плюс. Так, дякую, пане значно. Олег. Ви задали таке дуже питання, чому? Тобто, коли? Я хотіла звернутися до пана Володимира. Коли ми вже почнемо все ж таки продавати через цю систему? Ну, власне, для того, щоб щось продавати, тобто підключення може відбуватися вже, і воно вже буде відбуватися нашими комунальними підприємствами, але, власне, є в місті так само, скажімо, процедура ліквідації чи списання тих самих транспортних засобів. Воно повинно пройти сесію міської ради. Наприклад, сьогодні було позачергове засідання виконавчого комітету, сьогодні одне комунальне підприємство, наприклад, Віола, списувала автомобіль, який сьогодні фактично залишилась одна рама без колес, Рено, я вже не пам'ятаю якого випуску, тобто ми домовилися, що це той перший прецедент, який зразу піде на систему продажів. Буде буквально найближчим часом сесія міської ради, депутати підтримують пропозицію про списання цього транспортного засобу, і ми зразу його будемо реєструвати і продавати в системі продажу. І так час від часу інші. Тобто в нас приблизно рішень про списання комунального майна десь приблизно одне в місяць, одне в два. Так, тому приблизно з такою, скажімо, регулярністю ми будемо виставляти. Є ще інші, наприклад, коли повністю амортизований якийсь основний засіб, тому там не потрібно, наприклад, рішення виконавчого комітету, то, в принципі, там може бути частіше, але це більш дрібніші, наприклад, якісь основні засоби. Але, в принципі, як я вже зауважив, тобто найближчі кілька тижнів ми точно перший лот завантажуємо систему прозоро продажі і спробуємо подивитися, наскільки це актуально, яка буде конкуренція, яка буде ціна. Дякую, пане Олексій, у вас є коментар? Так, ми ось система розвивається, і як ми почали працювати з державними та комунальними підприємствами там з травня, то ми все покращуємо ефективність, і вже в серпні ми дійшли до того, що з першого разу продаємо всі лоти, які виставляються. Тобто тому ми певні, що достатня вже клієнтська база є для того, щоб купити одразу в Хмельницьку все, що виставлять там в вересні чи в жовтні. Так що ми чекаємо, це круто. Але зараз це все ж таки стосується тільки комунального державного майна, так? Так, це пілот саме для держави. Він сама система розробляється за донорські кошти, і коли вона приїде до держави в наступному році, то держава вже зможе відкрити її для комерційних підприємств. У нас вже є звернення від банків, інших підприємств, які бачать, що ринок є, покупці є, чому б не виставляти своє майно. Ми кажемо, що дочекайтесь, поки воно стане у власності держави, тому що зараз ми працюємо саме на державну реформу. Угу.
і коли чекати все ж таки обов'язкового продажу через систему Прозоро? Десь ми так по нашому, за нашою стратегією, десь рік знадобиться для того, щоб напрацювати законопроект, провести його через Раду, і ну ось за рік може бути вже якийсь закон, який буде це зобов'язувати використовувати в плані аукціонних продажів. Тому що система ж гарно працює не лише для продажу майна, так, для оренди. Київ, наприклад, продає права на проведення ярмарок. Тобто будь-яка форма, де є аукціон, якийсь конкурс, чому б його не зробити прозорим, електронним, анонімним, а це саме ми. Ось так. Тобто ще рік роботи, якщо я правильно зрозуміла, і для комерційних структур також ця система буде відкрита. Так. І на цьому, в принципі, буде за цей рахунок вигравати і заробляти держава, так? Так, так. Пане Олег, як ви прокоментуєте? Ну, насправді, то місто Хмельницьке вже у виграшному положенні, оскільки ну, зараз, коли йде пілотний етап, ми можемо щось змінювати, додавати свої пропозиції. А коли це вже буде законодавчо визначено, потім ну, тоді буде вже якась відповідальність за роботу у цій системі, ну, за помилки в роботі в цій системі. А так, поки ну, ми навчимося, міська влада, сподіваюся, область може долучитись, до речі, будемо їм пропонувати. Також є ж обласні комунальні підприємства, є якесь майно обласної ради, яке можна продавати прозоро і відкрито, чи надавати в оренду. І ну, якщо навчитися це зараз, поки воно дозволяє експериментувати, ну, скажімо так, хоча це не зовсім таке то влучне слово, то потрібно це робити, адже ну, ми, як бачимо, ми рухаємося, от всі скептично ставились до системи Прозоро. Зараз вона вже законодавчо визначена. Скажу більше. Скоріш за все, найближчий законопроект, який буде прийнятий стосовно системи Прозоро, це зрівняння порогів робіт та послуг, який становить зараз 1,5 мільйона, до 200 тисяч, який для товарів та послуг. Тобто буде 200 тисяч, це вже буде поріг, від якого потрібно буде. Тобто це вже частина бухгалтерів, там, чи тих, хто займається, частина закупівельників буде змушено працювати в ще більш жорсткіших умовах. І далі поріг буде знижуватись, тому що ну, також допомагаю працювати в цій системі в області, там їжджу розповідаю, як працює система. І перший мій аргумент в тому, що поріг буде знижуватись. Ну, як кажуть дослідники, це Київський інститут економіки досліджує це питання, і от який буде оптимальний поріг, щоб не занизити, ну, тому що там від 3 тисяч, від 1000 закупляти, це купа буде роботи лишньої, і не зависити поріг. Ну, оптимальним називають 35-30 тисяч гривень. Тобто ось це та планка, яка, ну, до якої прямує система закупівель. І ну, якщо люди не навчаться на допорогових закупівлях зараз працювати, де правила більш гнучкіші, де менше відповідальності, де поки що не такий жорсткий контроль, то їм буде потім простіше. Адже ну, ми рухаємося в цифрову еру, ми вже в ній, і ти або граєш за тими правилами, які прийнято, або просто виходиш з гри. От, тому аналогічна система з прозоропродажі, коли зараз можна долучитись, поки це пілотний етап. Дякую. Пане Олексій, з приводу того, все ж таки, пан Олег згадав про область. А Хмельницька область і, зокрема, голова облдержадміністрації приймає участь у запровадженні прозоропродажі на всю область Хмельницьку? Ще ні. Ми зверталися до них, поки ствердної відповіді не отримали. Але ну, нам здається, що там в наступні кілька місяців система стане більш відомою і буде легше залучати там обласні. Ну також приклад Хмельницького має їх надихнути використовувати її. Про натхнення, пане Олег, скажіть, як взагалі область ОТГ реагують на от такі нові зміни і чи не важко їм там пристосовуватись? Як не парадоксально, абсолютно по-різному. Тому що їжджу в різні райони області. Є райони, які задоволені роботою в системі Прозоро. Зокрема, от місто Кам'янець-Подільський. Дуже задоволений міський голова роботою в системі Прозоро. Там вони більше 100 тисяч зекономили на ремонтах доріг. Тобто це живі кошти, які можна перенаправити. Є райони, які абсолютно не хочуть працювати, їм зручніше працювати, поки дозволяють допорогові закупівлі, тобто ти можеш не виставляти все в системі Прозоро, не проводити відкритих торгів, їм зручніше ще працювати по-старому, тобто напряму укладати договори.
Абсолютно по-різному. І ну, я не знаю, чому така різниця в різних районах. В якомусь районі всі підключаються, ну, і працюють, там між собою бухгалтери спілкуються. Наприклад, скажіть нам, в яких районах більше? Візьму Старокостянтинівський район, мене найбільше здивував, де самі райдержадміністрації, керівництво райдержадміністрації пропагує цю систему, а бухгалтери сіл, ОТГ, ну, щось вони не хочуть всі працювати в системі, тому що там вони, їм потрібно провести буквально 5-6 закупівель, і вони всі допорогові, то їм простіше там до пороги. Я їм кажуть, пороги знизять. І як ви далі будете працювати, якщо ви не навчилися? Так, вони можуть звернутися там до окремих компаній, до найняти уповноважену особу, але простіше навчитися це самому. Насправді це дуже просто. І я порівнюю це з заповненням електронних декларацій. Про них так багато говорили, але насправді рядовий чиновник заповнює 3-4 стрічки і витрачає на це 2 години в рік. Це зовсім не складно. Це абсолютно такий самий, ну, дуже схожий функціонал і в Прозоро. Тобто ти не заповнюєш, не пишеш різні заяви і так далі. Спеціальні поля, в які ти вносиш просто свої дані. І також, я думаю, що в процесі аналогічно до Прозоро закупівлі, Прозоро продажі розроблять певні методичні рекомендації, більш детальніші, з поясненнями там найбільш розповсюдженіших помилок, які відбуваються в системі. Тому що ну, чим більше людей працює, тим більше вони помиляються. Тобто це якась база інформації, якою можна полегшити роботу надалі. От. Тому по-різному, але ну, все одно з часом вони будуть змушені працювати всі відкрито і прозоро. Інформаційна діяльність з приводу Прозоро продажі буде вестись якась по області, от, ну, з вашої подачі, чи все ж таки будете чекати заявки, да, на це від об'єднаних територіальних? Заявки чекати не будемо. Будемо спілкуватися з головою обласної адміністрації. Буду спілкуватися з головою обласної ради, тому що ну, є приклад Хмельницького. Хай тільки пройдуть буквально кілька торгів, кілька продажів, одразу можна буде ставити в приклад, що от на тому зробили стільки. Вам не потрібні кошти? Чи ви не хочете бути ефективним менеджером, ефективним керівником? Ну, тобто, якщо є позитивний приклад і він є вже в нашій області, то ну, його потрібно розповсюджувати і пропагувати. Це буде найкращою рекламою. Пане Володимир, з вашої сторони якась інформаційна діяльність будете проходити ще? Буде якась масштабна, додаткові якісь, можливо, інформаційні заходи? Ну, власне, по інформаційній роботі з нашими комунальними підприємствами ми її провели. Тут усі бажаючі будуть підключатися. Тут тільки питання, скажімо, зараз інформаційної роботи щодо залучення найбільшої кількості суб'єктів господарювання, власне, для реєстрації тих, які можуть купити чи хочуть купити державне чи комунальне майно. То, власне, з цього приводу, я думаю, що кожне комунальне підприємство тим суб'єктам господарювання, яким вони раніше продавали це майно, я думаю, порадить, скажімо так, зареєструватися і здійснювати це прозоро через систему продажу. Дякую. І пане Олексій, ми можемо сьогодні констатувати, що система Прозоро продажі – це система для всіх. Так? Тобто покупцем на цьому майданчику може бути будь-хто, так? Будь-хто, так. Юридичні, фізичні особи – це дуже нескладно. Дякую вам і дякую, що сьогодні завітали в нашу студію. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що у нашій студії сьогодні було спілкування з Володимиром Гончаруком, заступником Хмельницького міського голови, Олегом Черненко, громадським активістом, та Олексієм Соболєм, керівником проєкту «Прозоро продажі». Дякую, що завітали до нас сьогодні. Нашим телеглядачам хочемо побажати, щоб завжди були у курсі інформаційної політики, діяльності і продажів нашого міста. Ось, дивіться канал «Поділля Центр». А на сьогодні все. До наступних зустрічей.